Волонтери прибирають берег вздовж річки Південний Буг. В групі 50 людей. Рукавички та пакети для сміття закупили за гроші благодійників. Серед сміття часто знаходять стаканчики з-під кави, каже волонтерка Наталія Процюк. Ми знаходимо всього. Стаканчики зазвичай пластикові. І мокрі салфетки. Вологі салфетки, які є, до речі, одні з найстрашішими, тому що ж вони не розкладаються взагалі. Так долучилися до Всесвітнього дня прибирання, каже координаторка акції у Хмельницькому Юлія Мазур. За її словами, на різних локаціях області люди прибирали протягом вересня. Прибиралося ще біля річки Кудрянка, з боку Дубове і Ракове, також ще і Верховецький ліс, і на Львівському шосе парк. Також сьогодні ще пожежна частина, біля пожежної частини на вулиці Північна прибирають. Роман Процюк із мамою приїхав з Красилова, аби долучитися до акції. Під час прибирання помітив на дереві шматок заліза. Дістав знахідку з третьої спроби. Спочатку я її доставав палкою, палка зламалась. Хотів достати такий заліз, але не вийшло із-за того, що вона прям вросла прям в дерево. Я вам скажу ще одну проблему. Вона зав'язана? Вона не то, що вросла, вона прибита гвоздем. Ух ти! А наш що буде робити? Тож робили, походу, дом на дереві. Да, води вросло. Обережно, не поріжся. Сміття сортують на місці прибирання. В окремі пакети кладуть папір, скло та пластик. Тут у нас вже повністю весь пластик, це бутилки пластикові, але найбільше все ж таки бутилки з-під алкоголю. Серед предметів, які знайшли волонтери – книга. Не знаю, куди її, що з нею робити. У траві лежать використані медичні маски для обличчя. Волонтери їх не підіймають, каже Юлія Мазур, бо це небезпечні відходи, які утилізують окремо. Під час прибирання знаходять іграшки. Такий трактор знайшли в кущах, отам під деревами. Іграшки викидають так само. Балаклава. Красота. Да. Бачите, теж частина ще іграшки. За годину прибирання зібрали 70 мішків сміття. Його, каже Юлія Мазур, відвезуть на полігон твердих побутових відходів. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.